Всім привіт! Прошу переглянути це відео, не перематувати. Якщо є якісь люди знаючися, підскажіть, будь ласка, чому так? Я з такою причиною не стикався. І ніхто з мотористів при колгоспі і обдзванював до нинішніх, які займаються ремонтом двигунів, ніхто мені не міг сказати, в чому причина. Я все перелазив. Но ви самі, напевно, не повірите, але в ітогі в кінці ролика ви побачите, в чому була причина. Я не міг оприділити. Всім приємного просмотру. І так, блядь, в мене вже пасія не знаю, блін. Підсказали мені, що може бути, що на оборотах стріляю вихлопну, може клапана не крити нормально. Іначе причини немає. Я не знаю, в чому причина. Відкруть його там з тої сторони, там є манометр, ондо я його вкрутив. Коли відкрутив, там тавотниця закручена була. Кладу тако, дує. Що на оборотах, що на холостих. Віти дує з колектора вхідного. Затикаю, чути, що втягує всередину. Хуй поймеш, я турбіну розібрав, помив, почистив, потім виложу відео по ТКР-7, бо в інтернеті я не знайшов про неї зовсім ніякої. Як її зробити, як що, таке. І тут вирішив я знімати головку. Поїду там, куплю пасти притірочної, бо немає. Самому робити щось з наждака неохота. Знімлю голову і вже буду сидіти. Далі вже я вам покажу. Зараз все опять знімати буду. Далі вже буду знімати. Всі пускають. Всі, кроме випускного цього. Так, голову зняли. Зараз буду чухати, шорошити. Каналисті більші чуть-чуть робити. Так, взяв ось прокладки. Взяв теропласт, чи як вони. Притірку для клапанів. Каже, що за одного разу хватить. Побачимо. Купа всякої драні. Ось так чистим. Як нові. Сюди ось знімай, нахуй ти мені мою рожу, блядь, знімаєш. Притірка клапанів. Поставив теропласт. І далі кладемо головку. І так, зібрав я голову вже, почіпляв форсунки. Зараз буду класти на блока. І так, склав я, пройшли сутки, пущі, менше трошки. Я не запускав його ще. Зараз будемо пробувати запускати. Солярку прокачав, все прокачав.
Це просто ужас. Блядь, у мене слів, блядь, нема вже. Це піздець. Чого ж ти, блядь, паскуда, димися, га? От хто знає причину. І так, дуже довго я грався. Прям дуже-дуже довго. Оказалося, всього-навсього обратний клапан. Получається, не создало давлення і того димів синім димом і погано робив. Ну він стріляв у вихлопну, коли на повному газовий. Синій дим і стріляв у вихлопну. Зараз такого немає. Головку зробив, і апаратуру зробив, і все одно він так хреново робив. Від того зажигання геть регулювали, нічого не давало. Від того обратний клапан просто на все. Ніхто не міг би подумати, і ніхто не міг підсказати, в чому могла бути проблема. Ну зараз заведу, почуємо, яка робота. Робота змінялась конкретно. Став робити таке відчуття, як КАМАЗ. Ну, іменно такий звук іменно мотора, що от так він. Може це його дійсно така робота. Ну, добився я цього, не знаю, ну, сьогодні аж. Ну, робота помінялася. Ні сальники, ні нічого, ні головка не грала роля, всього-навсього. Ну, головка, звісно, да, всі клапана пускали. Ну, от помпа, це я не знаю, я на таке я не міг подумати таке, і ніхто не міг сказати мені. І люди, які поробили ще в колгоспі, мотористи, і не могли сказати, що це помпа. Ніхто не знав. Да, і ще одно. Коли жмеш на ось цю шлангу, о, чути вже. Чути, я собі думаю, що це сам розпилитель стукає. Бо іменно в головці, коли нажимаєш на шлангу, стукає розпилитель. Якщо хтось дивиться це відео, може хтось щось підскаже. Чи це отут клапанки ці негодящі. Бо я як робив апаратуру, він тільки відрегулював на цих форсунках, бо форсунки всі розпилителі поміняли. І відрегулювали апаратуру під форсунки, виходить. Но до клапанів сюди ніхто не ліз. І чи можна їх самому поміняти? Оце сам такий вопрос до хто дивиться
оце відео. Чи може хтось підказати, чи можна їх самому поміняти, чи їх не можна самому, чи краще не лізти туди. Чи так як робить, хай собі робить. На тім усе. Пізніше виложу відео, яка культивація була після зливи. Таке тверде було, що не лом, а монтіровка не хотіла в землю залізти. Максимум це аж на 5 см. І ось цим культиватором. На глухих лапах, бо спружинна нічого не могла зробити. КПС 4.2 нічого не міг зробити. Лапа просто порола зверху і все. Добре, всім спасибо. Спасибо за просмотри. Ставте лайки, кому подобається. Кому не подобається, дізлайки. Хейтерів у нас багато дуже. Я це знаю. Бо писали вже. Але я таким людям не відповідаю. До побачення.